Нульове розмитнення авто може повернутися в Україну. Відповідний законопроект зареєстровано у Верховній Раді. Це торкнеться людей, чиї транспортні засоби були вкрадені або знищені внаслідок бойових дій. Для цього необхідно буде доповнити Податковий кодекс України новим пунктом. У ньому прописано, що фізичні та юридичні особи, які втратили своє авто через збройну агресію Російської Федерації, мають право на пільгове ввезення автомобілів у кількості, що не перевищує кількість викрадених авто. Такий законопроект має на меті підтримати власників автомобілів, які постраждали внаслідок війни, аби полегшити фінансовий тягар для них наразі. У разі ухвалення нове законодавство допоможе тисячам українців, які зазнали значних втрат під час війни.